10 ранку, кільцева дорога. КАМАЗ, навантажений піском, на швидкості таранить кілька машин і вилітає з моста, приземляючись просто на дах. 35-річного водія госпіталізують з важкими травмами. Його, за словами водія одного з постраждалих авто, ще до приїзду швидкої витягли небайдужі, що зупинилися на мосту та кинулися вниз до постраждалого. Одразу більше, ніж не в два рази, мабуть, по возрасту. Тому такі машини не треба випускати на вулиці міста, я так вважаю. У него отказали тормоза 100%. Нету ни тормозного пути, посмотрите. Он несся. Тормозов не было, там тонн 8 только песка в нем загружено. С горы на полном ходу. Чудо, что он туда сам спрыгнул. Вот это чудо. Если бы он на нас поехал, раздавил бы всех полностью. Всех, кто до светофора стоял, я думаю, все пострадали. Олександр – водій Кія. Розповідає, повертався з мамою з лікарні. Вона після операції їздить на перев'язки. Відбулося, каже чоловік, все за лічені хвилини. Відчули удар і побачили вилітаючий з мосту КАМАЗ. Мы так увидели, что это все задрожало, и подпрыгнули две машины, все, привет. И он ушел с моста. Это скользящий удар был. Вот как они стояли на светофоре, так все и получилось. Она пролетела. Ніна їхала на пасажирському сидінні. Удар прийшовся саме з її боку, тож двері заклинило. Вилізти через водійське сидіння жінка не мала змоги, адже рухатися після операції їй ще важко. Тож довелося кілька годин просидіти у розчавленій машині на сонці. Розповідає, в момент зіткнення вони стояли на світлофорі і чекали на зелений. Жінка досі перебуває у шоковому стані. Він, значить, задній ударяє тут зад. Нас ударяють зад і, по-видимому, його кинуло на бордюр. Он отлетает от, не от бордюра, а от отбойника. Он отлетает от отбойника, ударяет нас вот это и пронесся мимо. Еще впереди машина стояла, он там легко ее зацепил и падает вниз. И все. Говорят водители сзади, что вроде бы он как открывал дверь, хотел выпрыгнуть. Про те, що у аварію потрапили батько з бабусею, Олексій дізнався телефоном і одразу ж приїхав на місце. Автівка належить йому. На ремонт, гадає чоловік, доведеться витратити більше 3000 у доларовому еквіваленті. Та за це не переймається. Каже, головне, що рідні залишилися неушкодженими. Адже КАМАЗ міг зіштовхнути у прірву і їхнє авто. Коли сказав, на якому мосту ще... Чесно, чуть не потеряв сознання. Бампер точно... Внутри это вытягивается лонжерон, потому что ушла часть. Дальше ушла здесь внизу часть. Замена двери, четверти второй двери, замена крыла. У поліції повідомили, що за життя водія КАМАЗу наразі борються лікарі. Його стан вони називають дуже важким. В результаті падіння вантажівки з моста 35-річний водій автівки в тяжкому стані доставлений до Харківської міської лікарні швидкої та невідкладної допомоги. На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Аліна Тюхай, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.